З вечора 5 серпня до ранку 6 серпня російські окупанти завдали масованого ракетного удару по території України ракетами повітряного та морського базування, а також іранськими ударними дронами шахет 136 та 131. У першій хвилі атаки увечері 5 серпня ворог застосував 14 крилатих ракет. Морського базування типу Калібр та три аеробалістичні ракети Х-47 кинджал. 12 із 14 калібрів було знищено протиповітряною обороною. Щодо кинжалів, інформація не оприлюднюється. У ніч на 6 серпня ворог продовжив атакувати ударними БПЛА шахет 136 і 131 із південно-східного напрямку крилатими ракетами Калібр з акваторії Чорного моря та крилатими ракетами Х-101, Х-555. З літаків стратегічної авіації Ту-95МС з району Каспію загалом знищено усі 27 ударні БПЛА, 5 із 6 ракет «Калібр» у другій хвилі та 13 із 20 крилатих ракет повітряного базування Х-101 Х-555. Загалом противник застосував 70 засобів повітряного нападу.